На Дніпропетровщині поліцейські за участю спецпідрозділу КУРД затримали 10 членів організованого наркоугруповання. З минулої осені вони налагодили виготовлення і збут метамфетаміну та марихуани у Кам'янському. У групі діяв організатор, розвізник, варщик, два постачальники та 5 збувальників. Під час обшуків правоохоронці вилучили 1,5 кілограма марихуани, 120 грамів метамфетаміну, 2 гранати РГД-5, набої, газовий пістолет та гроші, отримані від збуту наркотиків. 4 членам наркоугруповання вже повідомлено про підозру. Їх тримають під вартою. Ділкам загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.